как вы относитесь к крымско-татарской национально-территориальной автономии? В составе В України. составе Украины. Ні, ну, звичайно, в складі України. Я позитивно до цього ставлюсь. Більше того, ну, знаєте, ті, хто зараз дивляться цю передачу, там, в Криму, серед них є, ну, принаймні, декілька людей, з якими я на цю тему розмовляв і до подій в Криму, ну, цих 14-го року, задовго до цих подій. Ми на цю тему розмовляли. Тим більше, розумієте, це ж на моїй пам'яті було, в мене була перерва, я в армії служив в той час, коли почали повертатись масово кримські татари до Криму. І пішовши в армію з одного Криму, я повернувся в трошки інший Крим. І це, ну, я пам'ятаю той момент, коли ми, ну, як би мовити, так би мовити, притирались одне до одного. Моменти були там різні, але це відбулося дуже швидко і, ну, дуже якось природньо, ну, так відверто скажемо. Тобто, ну, генетична пам'ять от спорідненості дала про себе знати. Тому, от, що я казав в спілкуванні з цими людьми, я казав, що я собі, як українцю, не пробачу, якщо я буду помирати і не побачу, ну, танця українські, кримсько-татарських танців, коли дівчата кримські татарочки танцюють, це, ну, це дуже, дуже гарно виглядає. Спасибо. І тому, знаєте, Спасибо. ми не величніше, ми українці, за кримських татар, ну, як етноси одної держави, ми не величніше за кримських татар, але нас трошки більше. І тому це наш обов'язок українців, ну, як не старших братів, ну, а як трошки більших за розміром, захищати і от плекати кримсько-татарську. Бо це жемчужина, насправді, це наша державна жемчужина. Спасибо. Спасибо.